і бот одразу верифікує ваш ID-номер телеграму, ваш номер телефону, а далі визначає ще й локацію вашу. А як тільки діло дійде до виплат, то бот отримує доступ або до банківської карти, або до криптогаманця. А далі ці дані можуть потрапити до спецслужб Кремля, каже аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков. Згідно, знов таки ж, з російським законодавством, мають фактично безперешкодний доступ російські правоохоронні органи, якщо їх можна так називати, та російські спецслужби. Кіберексперт вважає, хом'як не випадково приваблює саме дитячу аудиторію. Це діти можуть бути чиїсь діти, ви розумієте? Наприклад, наші ж військові, з якими можна пов'язати, і таке.